Героїні, так без перебільшення можна назвати українських матерів, які під час повномасштабного вторгнення РФ стали щитом від снарядів і ракет росіян для своїх дітей. Вони з собою прикривають малечу під час обстрілів, народжують попри ракетні атаки і намагаються вивести якомога більш безпечні місця, найдорожче – своїх дітей. А от як діти переживають війну, як їх вберегти і що робити тим батькам, чиїх дітей росіяни депортували? Про це поговоримо з нашою гостею. Ірина Борзова, народна депутатка, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики, Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, доєдналась до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора, шановні українці! Отже, ракетні удари, переїзди в більш безпечні регіони, втрата батьків – це те, що наші українські діти вимушені переживати через війну росіян проти України. От якщо навіть дорослим важко переживати втрату домівки, переїзд, то наскільки це складно для дітей і як можна пом'якшити це вимушене переселення для них? По-перше, у День матері хочу побажати всім українським жінкам, щоб наші діти росли в мирній Україні і щоб їхнє дитинство було без війни і вони були поряд з батьками. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення від російської війни постраждало дуже багато українських дітей. Це і діти, які насильно вивезені та депортовані, діти, які втратили своїх батьків, діти, які отримали психологічну травму, а також діти, які стали внутрішньо переміщеними особами. На сьогоднішній день офіційно зареєстровано понад 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, серед яких саме діти жінками становить 70%. І кожна родина, кожна дитина має свої певні проблеми. Найважче внутрішньо переміщеним особам, найважче дітям адаптуватися до нових умов життя, до нового дитячого садочку, до нового місця проживання, до нової школи. Діти сумують за своїми друзями, за своїми однокласниками. Дуже часто, що родина переселенців має фінансові проблеми, і якщо дитина переїхала з міста у село, вона не може відвідувати певні творчі гуртки або займатися тим видом спорту, яким раніше займалася. Також є проблеми у комунікації з однолітками. Діти відчувають страх під час ракетних обстрілів, і це все впливає на адаптацію дитини, на її психологічний стан, на подальший її розвиток. І саме такі діти потребують підвищеного соціального захисту та більшої підтримки від дорослих та держави. І що робить держава, щоб полегшити їм життя? Яку допомогу вони отримують? На сьогоднішній день держава виплачує фінансову допомогу внутрішньо переміщеним особам, які переїхали з тимчасово окупованих територій, з регіонів, де йдуть активні бойові дії. Доросла людина – це 2 тисячі гривень, дитина – це 3 тисячі гривень. Також існують пільги при вступі у вищі навчальні заклади, у закладі профтехосвіти, також це пільги на проживання у гуртожитках, також це пільги на оплату щодо навчання. На сьогоднішній день існують і міжнародні програми підтримки, фінансова, гуманітарна допомога. Зрозуміло, що родини приймають цю допомогу, тому що родинам потрібно виживати, годувати своїх дітей, навчати своїх дітей. Нещодавно президент України підписав закон щодо спрощення місця реєстрації проживання внутрішньо переміщених, а також дітей та підлітків. І саме друга реєстрація без зняття попередньої реєстрації дасть можливість дітям та підліткам отримувати адміністративні та соціальні послуги у тих територіальних громадах, де вони зупинилися. Для прикладу, буде легше влаштувати дитину у дитячий садочок або влаштувати дитину у інклюзивний центр, або скористатися пільгами на місцевий транспорт. Тобто в рамках реформи децентралізації сьогодні існує у громадах багато програм, і саме цей закон дасть можливість полегшити дітям саме жити і
навчатися в тих територіальних громадах, де вони зупинилися. Наразі також зареєстрований законопроект щодо підвищеного соціального захисту для дітей, які постраждали внаслідок війни. І саме це система заходів для того, щоб підтримати дитину в адаптації, для того, щоб надати дитині, яка постраждала внаслідок війни, медичні послуги, послуги з реабілітації, послуги з відпочинку, а також це одноразова грошова допомога за шкоду життю та здоров'ю дитині шляхом стягнення цих коштів з країни-агресора згідно норм міжнародного права. А от як захистити дітей українських, які змушені залишатися через різні обставини на тимчасово окупованих територій? Ми бачимо, що Росія, можна сказати, полювання на наше майбутнє, на наших дітей зробила. І я зараз говорю про депортацію. От за даними нашого президента Володимира Зеленського, 19 393 дитини були викрадені. Це ті, про кого достеменно відомо. Доля багатьох невідома. Експерти називають цифру 300 тисяч. Омбудсмен Дмитро Лубінець – 150. От Росія прикривається тим, що на оздоровлення, подалі від обстрілів. Але от що робити батькам, яких дітей вивозять на оздоровлення? По-перше, потрібно батькам записати всі обставини, всі події, які трапилися, записати всю інформацію про дитину і звернутися до Національної поліції. Але зрозуміло, що на тимчасово окупованих територіях це зробити неможливо. Тому при нагоді потрібно заповнити онлайн-заявку і написати заклик про допомогу на портал «Діти війни». І це перші кроки, які повинні зробити батьки або рідних дітей, які насильно вивезли до окупованого Криму або на територію Росії. Тому що якщо доросла людина може повідомити про своє місце перебування, то дуже часто, що діти не можуть цього зробити. Пані Ірино, я вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру, знайшли час. Це була Ірина Борзова, народна депутатка, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики, Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту.